Багатоповерхівка в самісінькому центрі столиці, неподалік костелу, на вулиці Великій Васильківській. Тут живуть не лише заможні люди, а й старенькі кияни, які колись отримали житло від держави. Надії Іванівні 92 роки. Її двокімнатна квартира коштує щонайменше 1,5 мільйона гривень. Якось на зупинці пенсіонерка познайомилася з приємним чоловіком на ім'я Іван. Він допомагав її самотній сусідці. Він в наш дім ходив до той жінки. Ходив все время. Я іноді їздила, проблеми у мене зі здоров'ям, к врачам. І от я стою на станції, от тут таксі приїхало, і він на машині завжди. І говорить, зачем ви нанімати, я вас можу відвезти. І в будь-яке час можу. Чоловік одразу проявив небачену турботу. Навіть привозив із лаври воду на весь будинок. Тому швидко втерся в довіру місцевим бабусям. Він ще говорив, що я все можу, він тут всемогучий Іван його називає. Представлявся, що він юрист, що він приїжджав то на одній, то на другій машині. Займався, він має якийсь пруд риби там розводить. Він релігіозний чоловік. У него такое нежное сердце, такая у него душа, у него болит, когда он видит одиноких старушек плюс квартиру. Ну, это оставалось за скобками, конечно. Раптом у Надії Іванівни зникає папка з документами на квартиру. Жінка одразу згадує, вдома в неї був лише Іван. В одной папке у меня все документы были. Положила на стол. И тут в это время он заходил. А я молоко поставила еще там. И вот в этот момент, вот мне, и вот я думаю, что он в этот момент украл. Утім, за деякий час загублені документи несподівано повернули. Консьержка звонит, к вам пошли мужчины, женщины. Откройте, я открываю. Мы вам папку принесли. Я смотрю, моя папка. Я обрадовалась. Там документи вроді всі. Аж раптом вже в реєстраційній службі племінниці бабусі повідомляють просто шокуючу новину. Квартира їм більше не належить. Помешкання продали такому собі Борису Клименку. Чоловік уже фігурував у справі про шахрайство житлом. Він тільки уявіть – депутат, слуга народу у Ржищівській райраді. Вона сказала, що це типічне мошенничество, так часто буває. Я вам дуже сочувствую. Это... Очень сложное дело вернуть квартиру, но пока это только первая продажа, значит, вам нужно обязательно вызвать милицию, завести дело, и они сразу наложат арест на квартиру, чтобы больше не было никаких манипуляций с квартирой. Потому что если будет еще одна-две продажи, тогда уже вернуть практически невозможно. А продавав цінні квадратні метри той самий Іван. Його прізвище і підпис фігурують у всіх документах. У нотаріуса чоловік оформив довіреність на продаж від імені пенсіонерки, але привів до реєстратора зовсім іншу бабусю. Він привів бабушку, вот, значить, копія паспорта з печаттю, що це на правах оригіналу, і вона оформила на 3 роки генеральну довіреність йому. Вот. Таким образом він отримав право вот, продавати нашу квартиру. Бабуся не та. Замість оригіналу паспорту – копія. Але нотаріуса це чомусь аніскільки не здивувало. Та і в його колеги угода про продаж квартири в центрі столиці всього за 149 тисяч гривень не викликала жодної підозри. Однак жінки здаватися не збираються. І щойно дізналися про втрату житла одразу ж до поліції. Саме після цього на порозі з'явився Іван. Приходить, садиться от тут і говорить, Надежда Івановна, на колени падает. Скажите, что вы мне давали доверенность. Я говорю, какую я тебе доверенность давала? А для чего? А он, а то на меня наручники оденут. Я говорю, что ты сделал? Рай приходит с двумя полицейскими. Он Раю бежит. Рай, отправьте полицейских, я вам все верну. За 2 тижні чоловік таки анулював договір куплі-продажу. За документами квартира тепер знову належить Надії Іванівні. Та бабуся пробачати афериста навіть не думає. Справу про шахрайство вже передали до суду. Депутат Макарівської районної ради відповідно до обвинувального акту обвинувачується в тому, що заволодів майном літньої жінки потерпілої, а саме її квартира.
про те, що добрий і щирий юрист Іван, цілий депутат, жінки не знали. Тепер йому загрожує до 12 років тюрми. І довести причетність до злочину буде нескладно, бо всі експертизи показали – на фальшивих документах саме його підписи. Це довідки ЖЕКу, довіреність від імені потерпіло. Тобто, підробивши зазначені документи, він прийшов до нотаріуса, підписав від її імені, тобто в її інтересах, договір купівлі-продажу зазначеної квартири, при тому, що ціна була занижена майже в 10 разів. А що ж судді? Чи за ґратами аферисти з мандатом? Гуманна українська Феміда поки відпустила депутата додому. Під чесне слово. Схоже, даремно, бо на перше ж засідання той не з'явився, ніби через хворобу. Станом на минулу суботу у підзахисного загострення хвороби нирок. Ну і він перебуває вдома, лікувальному закладі. У лікувальному закладі десь приблизно три. Так, це у вас такі відомості. Підозрюваний від суду ховається. Його адвокат мовчить. Коли я захочу висловитись, я вам подзвоню, з вами зустрінуся. От у 92-річної Надії Іванівни, на відміну від її кривдника, проблем із здоров'ям немає. Вона на суд приходить регулярно, але засідання переносять. Жінка припускає, справу затягуватимуть, сподіваючись, що вона просто помре, а потім її помешкання знову спробують віджати, вже у племінниці. Виявляється, на квартири бабусь саме в цьому будинку депутат наклав лапу вже не раз. Його першою підопічною була сусідка Надії Іванівни, та сама, що їх і познайомила, вже покійна. Ми просто бачили, як він за нею ухажує, і, в общем, що це за, ну, за квартиру, так сказати. Ради квартири він так старається, ми всі це прекрасно розуміли. Да? Ну і він себе отак в наших глазах проявляв дуже навіть позитивно. Да? По крайній мірі, да, а старушка все не помирає. Чоловік старався, а бабуся все жила. Відтак, схоже, процес вирішили прискорити. Вона така активна була. І обрізали їй телефон. Вона всім дзвонила. Забрали її, і через день вони її похоронили. Квартиру померлої пенсіонерки Іван Дронь одразу продав. Жінка була геть самотня, тож її раптової смерті ніхто навіть і не помітив. Надія Іванівна, попри літній вік, помирати не збирається. Принаймні доти, доки не дочекається вироку Голосіївського суду. Для людини і депутата, що ледь не зробив її жебрачкою та безхатьком.